Відкриває виставку ансамбль «Гармонія», виконуючи композицію «Дивна квітка». Серед учасників ансамблю – учениця 10 класу Тернопільської загальноосвітньої школи номер 13 імені Андрія Юркевича Юлія Ільчишин. Ми вирішили взяти участь у цій тематичній виставці саме тому, що ми молодь України і щоб мати краще майбутнє, ми повинні знати свою історію. І так склалося, що протягом багатьох періодів Україна не мала своїх земель і своєї державності. І наслідки цього показуються сьогодні в нас на Сході. Виставка складається із двох частин – відродження української державності та живе у віках Україну. На виставці копії документів та світлини про період 1917 року по 1991 рік. Найцікавіші документи – це, звичайно, документи, найдавніші документи. Це, зокрема, заява-анкета про вступ військ Української Народної Республіки, також записна книжка козака Української Народної Республіки. Цікавий є дуже лист митрополита Огієнка, в якому він проголошує про створення Української Національної Церкви в Україні, це лист датований 1921 роком, який, я думаю, актуальний і зараз в наш час. З другої частини виставки найцікавішими це є світлини ланцюга з лук, який проходив в 1990 році тут у нас в Україні. Відвідувачам виставки про проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося в 1919 році, розповів доктор історичних наук професор Микола Бармак. День Соборності України – це дуже важлива подія нашої історії. По-перше, це проголошення Української Народної Республіки в січні 1918 року. Вперше в 20 столітті була проголошена Українська Народна Республіка державність. Через рік, в 1919 році, 22 січня, було проголошено соборність, об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Події, які відбувалися 100 років назад, вони в якійсь мірі стали визначальними для всього 20-го століття. На жаль, ці потуги не відбулися перемогою, і українська незалежність змогла відродитися тільки в 21-му столітті, тільки наприкінці 20-го століття. І зараз ми святкуємо 100 років цих подій. Виставка в Тернопільській державній обласній адміністрації діятиме до кінця січня. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини.